Оксана Остапенко, хазяйною своїй невеличкій квартирі, збір грошей, переїзд із Харцизька у Полтаву, ремонт, і тепер сім'я Остапенків у безпеці. Тут дуже чуткі люди, тут нам дуже добре допомагали люди. Головна причина переїзду – маленький Давид. Йому півроку, і він ще невпевнено робить кроки по мирній українській землі. Однак і тут матір Ольга з сином у неспокої. Після того, як маленького дитину напугали і мене побили, мені страшно. Усе через конфлікти з сусідами. Наприклад, інтернетом сім'я не користується через перерізані дроти. Спільною кухнею Остапенки перестали користуватись взагалі. Через чергу на чистку цього килима почалась справжня бійка, розповідає жінка. Вони мене повалили і просто зверськи в живот, в грудь, по спині, по голові. На День молоді, згадує переселенка, до неї прийшло троє п'яних чоловіків і вибивали двері. Відтоді на них залишились м'ятини та сліди від чобіт. Ми сепаратисти, відкривають двері, де ваші мужі, і почали вибивати. Остапенки вважають, їх походження із Донбасу – єдина причина конфлікту. А от сусіди розповідають, що з донбасівцями у побуті було нелегко. На якій почві у вас виникають конфлікти? Ну, і на битовій, і на міжнаціональній, і як це називається, на різних почвах. Двері ніхто не вибивав, дроти не перерізав, а побиття – взагалі наклеп. Непорозуміння почались з початком ремонту у квартирі. Ти притягнув. Скільки років цим обоям? Живете як свині. Ви тут свині. Оце, да, ну, в цьому плані є доля правди. Ну, ми так живемо. До багатоповерхівки неодноразово приїжджала поліція. Вирішити проблему намагається навіть керівництво ОСББ. І хоча Вікторія Іщенко заперечує хуліганство, але мешканці чули інше. Лично я слышала сама, когда вот данная соседка говорила, что она просто пошутила и просто подперла двери швабры. Это было на День молодежи. Остапенкам нікуди більше податися. Без чоловіків їм важко протистояти у постійних сварках. Їхні сусіди не знають, коли і як закінчиться цей конфлікт.